там не давай.
Шановні слова. За цей період наші первокурсники встигли пройти багато випробувань. Це перший модуль, це щит, це посвята, але найцікавіше ще попереду. І чекати залишилось зовсім трішки. Саме сьогодні вони покажуть, на що здатні. Ви – наша надія, наше майбутнє, співаючих та танцюючих. Яскравих та розумних найкращих студентів Херсонського державного університету. А зараз дозвольте свято дебют 2018 вважати відкритим. І перш ніж почати, ми повинні познайомити наших гостей з шановним журі. До складу журі входять декан медичного факультету Глущенко Ірина Іванівна. Керівник гуманітарного відділу Шмак Лариса Анатоліївна. Заступник декана з навчальної роботи Васильєва Наталя Олегівна. Заступник декана з виховної роботи Бирюкова Тетяна Вікторівна. Голова студентської ради факультету Григорків Анна. Та культур факультету Айгеєнко Михайло. Ну, а зараз сюрприз. Ви вже знаєте, що символом медичного факультету є факультетські футболки. Тож зараз ми хочемо вручити їх нашому чарівному журі. Запрошуємо на сцену наше шановне журі. Перше, друге та третє місця. Та за такими номінаціями як
кращий хореографічний номер, вокальний номер і за кращу презентацію групи. І так, розпочинаємо. Естафету дебюту ми починаємо з найздоровіших людей факультету. Збірну груп 131 спеціальності фізична терапія, ерготерапія та 171 групи магістратури спеціальності медицина. Зустрічаємо бурхливими оплесками! Господи, я тебя умоляю, у меня куратор одновременно декан нашего факультета, ты меня уже ничем не испугаешь. Итак, давайте представим себе. Пересдача или экзамен – это всегда стресс для студента. И в каждой такой ситуации у нас просыпается паникер. Так, все, брат, давай, соберись, брат, давай, ну же, ну! Войдите! Стой! Ты не готов, ты всю ночь просидел за компьютером, какой ты готов! Садитесь. Итак, фамилия? Зёба. Ага. Что, ага, ты понял, зачем это, зачем? Итак, пройдёмся по теории. Ой, сейчас можно будет вылить. Итак, как будет череп на латыни? Может, краниум? Верно. Молодец. Ой, я сейчас на минутку выйду. Да, конечно. Стой, погоди, стой, куда ты пошел? Посмотри, она тебя отцам уверила. Она сейчас придет. Ну, куда ты пошел? Она сейчас придет. Что это? Бумажки какие-то что-то. Ничего не понимаю. Где отцы? Вообще.
Так. А, найдем, сядь. Итак, последний вопрос. Решающий, брат, давай. Что ты? Что это за мной? Я не слышал громче, ау. Нужно что-то придумать. Скажи да. Да. То есть на какую оценку вы рассчитываете это да? Ну, сделай еще какая-нибудь шутка, ну давай. Так, все понятно с вами. Вернетесь на пересдачу. Стой, куда ты пошел? Ну, узнай, где да. Ну, ты думал, да, ну. А теперь поприветствуйте Валентина Максименко с песней «Супергерл». Во-первых, с песней «Супергерл» немножко заминочка вышла, так как я немножко болен, но тем не менее я спою другую песню, которую, я уверен, многие из вас ее знают. Моих детей и голосами их детей.
справа старі, я на твоє старі. Таков закон сам старий. Друга ворота людей, ой, мама. Когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Но просто меня две стали, таков закон сансары. Круговорот людей, ой, мама. Я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Страста меня отвесами, так я закон сансары. Круговорот людей, ой, мама. Когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Но просто меня отвесами, таков закон сансары. Круговорот людей. Последний день из жизни Александра Сергеевича Пушкина. Так, и что тут у нас? Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Так, стоп, почему русалка на ветвях сидит? У нее же хвост. Как она вообще туда залезла? Господи, что за бред, кто это писал? Сашенька, здравствуй, дорогой. Няня, здравствуй. Здравствуй, дорогой. Сашенька, я придумала, как тебе навсегда войти в историю. И как же? Ты должен умереть. В своем уме? Нет, я теперь только съедобные грибы ем. Ну и в чем идея? Организовываем грандиозное событие, в ходе которого тебя убивают. Все, деньги сыпятся, Арина Родионовна на пляже, Кивиноградик так. Мужчины черные, а Махалочка так, просто. А моя выгода в чем? Бабки, Саша, бабки, ВВшечка, зеленка, глины. Ну только ж попала. Ну, конечно, я тебя когда-нибудь подводила. Ну хорошо, ну а кто меня убьет? Меня все любят. Есть тут у нас один безработный, он сейчас за все берется. Эй, иди сюда. Здравствуйте, здравствуйте. О, Господи, здравствуй, здравствуй. Принес? Конечно. Давай. Отлично. Александр Сергеевич Пушкин, поэт, прозаик, драматург, публицист. Почина Дантес, одногруппник главы медицинского факультета. Из достижений пока все. Я хочу вас попросить последний раз, не желаете ли вы примириться? А, да, конечно. Ну, какой, конечно, просто станьте вальмашкой. А, понял, понял, понял. Так, берите оружие. Расходитесь. Все, пока. Да какой пока, просто станьте по краям и все. Я понял, понял. Стреляйтесь! Няня, что случилось? Он попал в вас? Ой, хорошо, хорошо. Вот и кружечка пригодилась. Где же кружка? Господи! Так, смотри, мой косяк. В него стреляй. А, я понял, понял. Стреляйте! О, хорошо. Только смотри, бери чуть выше. Мы так его в ноги не убьем. Я понял, братан, все хорошо. Няня, уже популярный? Пока нет. Стреляй. Слушай, Аня, ну это гайка просто. Твой вообще не выпустит. Ну ты посмотри на меня. У меня шахтерка просто. Ой, я могу и бабушку сыграть, и контесса. Не балуйся там. Зачем ты нам этого заморозку дала? Я не могу понять. Просто о, ладно, забирай свои слова. Вот теперь вообще шикарно. Хорошо. Сашенька, солнышко, тебе хорошо? А мне плохо. Плохо это хорошо, Сашенька, хорошо, когда плохо. Дантес, иди сюда, забудь тебя.
Что там? Дантес, запоминай. Я крокодил, крокожу. И буду крокодить. Я понял. Извини, а зачем мне это надо? Запомни, пригодится. Слушай, он уже в бреду. Давай, добей его. Ой, погоди, стоп. Начинаю это. Погиб поэт? Давай. Погиб поэт, невольник чести. Я не хочу вас огорчать, но я как бы не погиб. Давай, добей его. Продолжим. Погиб поэт, невольник чести. Я не хочу вас огорчать, но он опять не попал. Слушай, у меня один вопрос. Как ты сюда вообще поступил? Как ты сюда вообще попал? Слушай, Саша, делай привет. Продолжай. Погиб поэт, невольник чести, свинцом твою... Боже, Господи, текст не может нормально выучить и в своем уме. Да с тобой свою шпаргалку там читай, что ли. Погиб поэт, невольник чести, пал, оклеветанный молвой, свинцом в груди и жажда мести, погибнул гордой головой. Не вынесла душа поэта позора, мелочных обид, восстал он против мнений света, один как прежде и убит. О, так вот мы и сразу. Хорошо. Друг друга, стали одной командой. Ведь не зря говорят, что университетские друзья остаются с нами на всю жизнь. Небо все в звездах красивых лилий.
Здравствуйте, дорогие друзья! Мы рады поприветствовать всех гостей, собравшихся на нашем празднике. Сегодня мы предлагаем вам отправиться в увлекательное путешествие по каналам телевидения. Специально для вас мы сделали подборку и выбрали самые популярные по рейтингу телепередачи. Познакомьтесь с участниками нашей программы. Встречайте в прямом эфире 151-я группа. Баба Виктория с музыкальной композицией «Чёрт». И был зеленый кучок, и вы плачьи, и вы мчи, и призяться я не знаю, чем придется закинчить. Хуя радость снова прускочит, да настится дождь у дна. Мог дитяться, как бы шепчет, и испытывая волна. Thank you.
Тема сегодняшнего занятия уплывает из предыдущих. Распространение звука в анализаторе и процесс превращения звука в волосковых клетках Кортиева органа. Стоп, подожди. А где орган слуха, это анализатор? Это мы прошли на первом занятии. Это ж третий тебе. Так, кто знает строение уха? Так, открываем 134-ю страницу учебника. Чуєте? А скільки було з предыдущих занятий? Извините, а можна вийти? Да, конечно. Мала, ти рискуєш? Просто запомните, что внешняя, средняя и внутренняя часть уха связаны. Жалко, конечно. Что жалко? Малу жалко, я как вышел. Так, ты понимаешь, что ты учишься в Херсонском государственном университете, и на экзамене у тебя не получится списать. Вызов принят, я спешу. В эфире новости медицины. Как установлено учеными, голодание помогает не только нормализировать вес, но и оплатить учебу. В отделении астматиков больной звал медсестру, а она подумала, что за окном шумел ветер. В платной медицине выписать человека из кардиологии невозможно. Стоит озвучить счет за лечение, и пациент опять нуждается в лечении. Какой же Comedy Woman без гостей? Встречайте, гости программы Open Kids! Так, сейчас по тебе местный нормальный.
Очень странно. А так? Нет. Ну тогда делай вид, что ничего не чувствуешь. Так, а где штрыкалка? А, вот она. Галя! Шо? Ты вчера бухала? Естественно. А ну иди сюда. Шо? Дезинфицируй. Контрольный? Да ты не бойся, это как комарик укусит, только вот с таким шнобелем. Доктор, я тут подумала, я, наверное, в другую больницу. Да я ж давай. Я ж там за меня не Нет, спасибо, спасибо. И завершает ее небольшой сюрприз. Встречайте, музыкальная композиция «Танцы». Baby, do you love me? Are you hiding? Say you never.
это меня беспокоит. Я совсем не такой, я не такой. Мы остаемся вдвоем, помню я имя твое. Света, Лена, Вика, а, Вероника. Чика-чика-чика-чика, ты смелая клубника. Чика-чика-чика-чика, и из тебя Моника. Чика-чика-чика-чика, моя любовь Вероника. Чика-чика-чика-чика, верни, верни, Вероника. Чика-чика-чика-чика, ты смелая клубника. Чика-чика-чика-чика, и из тебя Моника. Чика-чика-чика-чика, моя любовь Вероника. Чика-чика-чика-чика, верни, верни, Вероника. Достатки вы жили, гостей встречали и в гости ходили, чтоб чаще шутили, смеялись, играли. Простое счастье близко, ты только приглядись, словно качай галипса, и солнце мой написал человеки. На закрытии полки пино, городская угрюма, здесь непременно пойдет нормально. І поки наші конкурсанти готуються до свого виступу, ми хочемо їх підбадьорити. Для вас, дорогі друзі, сюрприз від студради медичного факультету. Зустрічаємо! Мамка, мамка, ты с ней так.
Ну а зараз зустрічаємо наших наступних учасників. Це 152 група. Підтримаємо їх оплесками. Мы хотим запалить этот зал и показать, как нужно зажигать на этой сцене. Поднимитесь, пожалуйста.
Девочки, что за бардак? Почему не идет никакая подготовка к дебюту? Я устала ходить, выяснять. Высшее образование не нужно. Здравствуйте, а можно рассчитаться карточкой? Вы знаете, система полетела, электроника не работает. Так это же не проблема, наличными, пожалуйста. Наличными? Конечно, да, не проблема. Ну давайте, вот, кола 7,85, хлеб. 7,50. Итак, ух. 7 плюс 8, 7 плюс 8. Господи, что так сложно-то? Так, 13 три в уме, 5 еще, 5 степень. Да нет, я и так должна буду. Ой, ладно, я передумала, не надо мне чупа-чупс. Я не думали? Конечно, да. Отлично, я не отмена. Лара, Ларусечка, что-то у тебя тут происходит? Ярик, прикинь, отменили чупа-чупс. Отмена чупа-чупса? Перехотела. Так, не, ну смотри, ну тут надо, короче, делить. Да я это уже делила. А, что это за дробь? Я это делила. Сейчас я решу проблему. Не чпуй. Вы кока-колу брали? Брала. А у нас тут акция. Берешь кока-колу и чупа-чупс. Подарок. Спасибо большое. Лариска, обращайся, все для тебя. Ой. Итак, с вас 13,29. Хорошо, держите. 500 гривен? Пышки, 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 п
Бачу вперше, і я хочу сказати, що все, що ви зробили, це дуже добре, особливо номер студентського парламенту, я ще буду казати окремо за нього. Дякую вам за вашу активність, я вам дякую за ваше активне студентське життя і за вашу активну громадську позицію. І хочу подякувати Віталію за те, що він був ініціатором цієї зйомки. Непрофесійною камерою, да? І оце камера, це буде свято на телефон. Дякую і успіхів у майбутньому. К сожалению, технически проблемы получились, и видео отходило от самой дорожки. Там Ирина Ивановна, там все потом продолжается в лучшем виде, но, к сожалению, вот так вот не получилось. Я думаю, мы быстро, да, это все видео будет у нас где-то в Инстаграме, правильно?
и все сможете увидеть в лучшем виде. Я хочу еще вещи с облаком и сказала Виталию велике дякую за его праздник. Іванівно, за такі теплі слова. Але це ще не всі сюрпризи. Влітку студенти проходили виробничу практику і був оголошений відеоконкурс між студентами. Перше місце зайняли на той час студенти другого курсу. Зараз це студенти третього курсу спеціальності «Хімія». Для нагородження запрошуємо на сцену заступника декана з навчальної роботи Васильєву Наталію Олегівну та студентів 341 та 342 групи. Студентів вже старших курсів, там, можемо так сказати, які знаходяться на екваторі свого навчання. Як заступник декана з навчальної роботи скажу, що практика є невід'ємною складовою навчального плану наших студентів. І звісно, що нам завжди хочеться, щоб ви на практиці не тільки набули практичних навичок, да, а відчули себе студентами, відчули себе професіоналами. І я думаю, що відео буде показане в інтернет-мережі. Ми ще раз, можливо, технічні неполадки будуть усунені, ми ще раз його побачимо. Але дійсно, як воно показує, ми вже бачите його, практика була насиченою, чудовою. І я дуже рада, що ви таку знайшли можливість, і така ідея виникла, показати всі найкращі ось такі моменти практики, тому що багато чого залишається за кадром, багато емоцій, багато почуттів, звісно, при роботі з дітьми, при роботі в хімічних лабораторіях. Тому, оскільки студенти, ви були в журі цього конкурсу, ви визначали найкращих, і тому ми бачимо сьогодні найкращих студентів третього курсу, студентів спеціальності 102 хімія і спеціальності 16 середня освіта хімія. Тому диплом переможця творчого конкурсу «Краще відео навчальної практики 2018» нагороджується студенти вищевказаних спеціальностей медичного факультету. Вітаємо оплесками і бажаємо, щоб всі ваші практичні навички реалізувалися і ви показували вже на виробничій практиці ще кращі результати. Поздравляємо! І солодкі подарунки. Ми хотіли би подякувати усім, хто голосував за нас у Фейсбуці. Дякую. Як ви бачили, відео було дуже яскраве, але нічого. Насправді, сьогодні дуже хвилюючий день для наших першокурсників. І ми від цього третього курсу хочемо побажати їм, аби вони всі виступили дуже гарно, бо вони вже найкращі. Ми бажаємо їм удачі. Відірвіться наповну, сьогодні ваш день! Дякуємо студентам, дякуємо на галерію. Запрошуємо вас до святкової зали. А ми продовжуємо. І наступні наші учасники знають хімічну формулу вашого настрою. Це 161 група спеціальності фармація та 141-142 група спеціальності хімія. Зустрічаємо бурхливими оплесками! Фармацевти,
bones as an egg that you can't ignore. Timber, skin, mind, and all was real is left behind. Thank you.
если вы решили отпраздновать свадьбу, то не стоит экономить на видеооператора. Иначе может произойти именно такая ситуация. Ее нет. Алло, ты свиньям дала?
Алло. Алло, здравствуйте. Вас беспокоит из Приватбанка. Я звоню вам по поводу просроченного кредита. Это Игорь? Нет. А кто это? Это Галя. Галя? Да. Точно Галя? Конечно. Yeah!
Ярика. Ось і настала ця мить, коли потрібно підводити підсумки нашому шановному журі. А поки підраховують усі бали, студентська рада факультету приготувала ще один подарунок. Зустрічайте! Thank you.
свято під назвою «Дебют 2018» відбулося. Я вас вітаю бурними оплесками, вас підтримували зал. Свято молодості, свято пісні, свято танцю, свято креативу відбулося. Все було добре. Вам сподобалось в залі? Я хочу сказати, що свято під назвою «Дебют» проходить кожен рік на нашому факультеті. Це наше традиційне свято. І кожен рік студенти різні. Кожен рік студенти індивідуальні. Кожен рік студенти особливі. І в цьому, і цей рік не виключення. В цьому році танцюючі логопеди, співаючі медики, неперевершені, які б... Вже всі традиції хіміків побили – це хіміки і фармацевти. Ми завжди бачили хіміки – це був хімік в білих халатах. Вже третій рік хіміки зовсім різні фармацевти. Я хочу кожній групі подякувати. Подякувати за ваш труд. Тому що підготовка до цього фестивалю проводилась з 1 вересня. З 1 вересня ми спостерігали на Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі. Бешену підготовку до цього фестивалю. Наш прес-центр, будь ласка, прес-центр, де ви прес-центр? Прес-центр, давайте подякуємо нашому прес-центру, які висвітлювали не лише наші свята, такі як свята вражаю, по свята в перший курс, вони висвітлювали навіть підготовку студентів до цього свята. Тому що, повірте, для студентів першого курсу свято під назвою «Дебют» – це найголовніший іспит на першому курсі. Шановні першокурсники, свій найголовніший іспит першого семестру ви вже склали. Ви сьогоднішнього дня дійсно є студентами Херсонського державного університету і неперевершеного медичного факультету. І я вас цим вітаю! Студентів старших курсів. Вони дійсно вас підтримували з особливим такою підтримкою, тому що кожен з них стояв на цій сцені, кожен з них пройшов цей іспит під назвою «Дебют». І я вам хочу сказати, що в нас не було професійного хореографа, в нас не було професійних сценаристів, і ви дійсно на п'ятірку по п'ятибальній системі виконали всі завдання. Молодці! Не дивлячись на місця, які зараз будуть присвоєні, на номінації, ви дійсно найкращі. Тому що ви наші студенти. Тому що ви вистраждані студенти 2018 року. Студенти медичного факультету. І перед тим, як розпочати вручення, ми почнемо, звісно, з номінацій, потім місця. Я хочу сказати, для всіх нагадати, для першокурсників сказати, що в нас є традиція на нашому факультеті. Група, яка отримала перше місце в фестивалі «Дебют», в нас є символ першого місця. І зараз я запрошу куратора першого, вже другого курсу вийти з цим символом. Це куратор Попович Тетяна Анатоліївна. Це група хіміків другого курсу і фармацевтів. Справа в тому, що в тому році ми також об'єднали групу хіміків і фармацевтів. Це зараз другий курс спеціальності хімія фармацевтів, куратор Тетяна Анатоліївна. І ця група в тому році отримала перше місце. І отакий символ, будь ласка, Тетяна Анатоліївна, це танцюючі хлопчики. Чоловік-жінкою. Цей символ буде знаходитись у групі, яка переможе в цьому році, і на наступний рік ви цей символ будете передавати наступним першим курсом. Тетяна Анатольовна, це ви будете вже вручати. І користуючись нагодою, я хочу привітати Тетяну Анатоліївну, вручити їй почесну грамоту доценту кафедри хімії та фармації медичного факультету Херсонського державного університету за сумлінну плідну працю, професіоналізм, майстерність, досягнутих успіхів у справах підготовки висококваліфікованих спеціалістів, почесна грамота від директора департаменту освіти Криницького Євгенія Анатолійовича. Вона це приїхала, але вона знайшла свого боя. Будь ласка, Тетяна Анатоліївна, вручаю вам ці культурні обласки. Ми хочемо вручити на чинювання нашого факультету, а потім подумали,
тільки чекіна рада, тут ви бачите, і студентство, тому вітаємо вас з цією нагородою. І зараз ми почнемо, я... Да, наших заступників, будь ласка. Я хочу допомогти членів журі вручити ці нагороди. По-перше, я хочу нагородити, ми вирішили, я хочу, так? У номінації «Краща акторська майстерність» ми вирішили нагородити студента спеціальності «Хімія» Голові Микола. Кращий вокальний номер фестивалю «Дебют 2018» Максименко Валентин. Продовжуємо нагородження. Номінація за кращий хореографічний номер нагороджується 151 група. Краща презентація групи нагороджується 152 група спеціальна освіта. Вітаємо вас, краще. І ми починаємо нагородження. В цьому році в нас всі отримують свої місця, всі отримують свої призи. В цьому році в нас є гран-при. Перше місце, друге місце і третє місце. Третє місце у фестивалі «Мистецтв дебют 2018» нагороджується 131-171 група. Спеціальність фізична терапія, ектотерапія і спеціальність медицина. Фестиваль «Мистецтв дебют 2018» нагороджується 151 група. Займає 152 група. Кафедра хімія, фармація, я вас вітаю! Символ майстерності, креативності.
подякувати за такий чудовий вечір, за такі яскраві виступи, побажати творчого натхнення, перемог, успіхів як в творчих конкурсах всім студентам, так і у навчанні. І хочеться пригадати, вже можна сказати, пророчі слова Михайла Васильовича, але не Ломоносова, а агентка Михайла Васильовича. Він у нас сьогодні тут є, який попередній рік, коли наша група здобула перемогу фармацевтки і хіміки, це було перший, ну, за останні роки раз, він сказав, що а тепер цей кубок буде знаходитися, ця нагорода, на нашій кафедрі. Тому ці слова вже можна сказати пророчі Михайла Васильовича. Тому вручаємо. Все ж таки подякувати нашому студентському парламенту ще раз. Я хочу подякувати нашому студентському парламенту. Вийдіть, будь ласка, за свято, яке вони нам організували, за ті сюрпризи, за ті музикальні номери, які ми сьогодні чули. І почули. Я вам ще раз дякую, бо дійсно найкраще. Студенти першого курсу, ви бачите, які в нас студенти. Будь ласка, старші курси, ще раз. Давайте привітаємо першокурсників. Химики так держать, фармация так держать. Поздравляю!